відіскоп. Бразилія – величезна країна. Серед тих, що проводили чемпіонати світу, ну, мабуть, більше за неї, за площею, за відстанями Сполучені Штати були. Більше, ну, немає, ніде не було більше чемпіонату країни, що була представлена. Буде ще, а потім Росія, ну, то окрема історія, будемо чіпляти, тим паче зараз. Була колись в інтернеті така цікава табличка. Як говорять і як говорити правильно. Тобто, з одного боку, якісь матюки, які вживаються на виробництві, а з іншого, як це перекласти цензурно. І там був вислів, всім вам знайомий, а поруч ми щось упустили з виду. Ось ці збірні, які так підготувалися, вони про є-є-є-є випустили з виду. Це. Ось це насправді, тому що підготовка кожної збірної – це і лікарі, і дуже-дуже багато вузькопрофільних фахівців, плюс ті люди, які відповідають за те, щоб збірна підготувалася і була готова до будь-яких кліматичних умов. Може, це було десь і раніше, але те, що я знаю, скажу, ще 58-го року до чемпіонату світу збірна Бразилії відправила свого представника, людину з вищою медичною освітою, яка проїхалася, навіть він проїхався це в кінці 57-го, познаходив заздалегідь місця для базування команди оптимальні, щоб і тихо, і затишно, і були умови для тренувань, і логістика була нормальна, і вивчив, як впливає клімат, тому що бразильці тоді грали в Бразилії, ні в якій Європі вони не грали, це для них теж був стрес, він це вивчив. Це було 58-му року. Якщо хтось донині не зрозумів, то він динозавр. А динозаври, як відомо, лише в залишках кістках залишилися в музеї. Вітіскоп. Спортивне відео.